вельмишановний пане Ріфат, в першу чергу я дуже ціную вашу позицію і те, яким чином ви боретесь за права кримсько-татарського народу. Уряд і держава зобов'язана так само боротись і вам допомагати. Саме тому безпосередньо на підставі вашої пропозиції до бюджету було включено 40 мільйонів гривень на фінансування і допомогу діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. Що стосується діяльності компанії АТР, то в бюджеті Держкомтелерадіо передбачені відповідні кошти, і ми будемо закуповувати відповідні телевізійні програми в каналу АТР. Те, що було внесено державним управлінням справами, не Кабінету міністрів України, а іншою організацією, вилучається з державного бюджету України і передається на фінансування Міністерства закордонних справ України.